Час вчорашньої ракетної атаки росіян пошкоджень зазнала високовольтна повітряна лінія у центральному регіоні України. Про це повідомили в Укренерго. Після закінчення повітряної тривоги енергетики одразу взялися за її відновлення. В енергетичній компанії зазначили, що окупанти також знову обстріляли теплу електростанцію на сході країни. Є пошкодження обладнання. Водночас наголосили, що наразі електроенергії, яку виробляють електростанції, вистачає для забезпечення усіх споживачів. І відключень світла на святкові дні не планується. Детальніше про стан української енергетики ми поговоримо з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм центру Разумкова. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю вас також. Після вчорашньої масованої атаки Росії, Міненерго, як я щойно розповів, відзвітували, що дефіциту електроенергії у нас зараз нема. В деяких районах, щоправда, через обстріли відключали світло. На вашу думку, от судячи з характеру цієї атаки, чи були головною ціллю саме енергетичні об'єкти? Ну, і яка загалом ситуація зараз в Україні? Ну, головною ціллю, очевидно, що не були енергетичні об'єкти, це були об'єкти інші, мабуть, цивільні об'єкти якогось, можливо, військового призначення. Тобто, ну, основна ціль була залякати людей України. Значить, ну, терористи працюють, як завжди. Тому, в принципі, ушкоджень для енергетичних об'єктів критичних немає. Да, дійсно було в деяких містах порушені лінії високовольтних електропередач, але на сьогодні компанія «Укренерго» повністю здатна пропустити стільки електричної енергії, скільки потрібно споживачам. Крім того, у нас на сьогодні не наблюдається, значить, дефіцит потужності. Навпаки, у нас є певний профіцит потужності у зв'язку з дуже теплою погодою, незвично, яка сьогодні в Україні стоїть. Ну, безумовно, що проблеми завжди існують при фронтових регіонах. Це очевидно, за якими причинами. Тобто, судячи з даних щодо лінії високовольтних ліній електропередач компанії «Укренерго» та наявних потужностей генерації, проблем з енергопостачанням в період, значить, новорічних свят, ну, я думаю, мабуть, протягом усієї наступного тижня не передбачається. Пане Володимире, раніше ви казали, що через загалом пошкодження обстрілами українська енергосистема, ну, не має якихось великих резервів потужностей. Чи зберігається ця ситуація? Чим нам це може загрожувати? Як можна тут щось змінити? Да, наша енергетична система, я ще можу підтверджувати, в зв'язку з потужними обстрілами цілеспрямованими в минулому році, вона не має резервів потужності в цілому. Да? Ну, зараз існують ці резерви, оскільки дуже тепла погода. Да? Якщо ж погода погіршиться і температура впаде там до мінус 7-8 градусів, буде триматись довгий час, тоді цього не буде, цього резерву. Ми вимушені будемо збільшувати імпорт електричної енергії. На сьогодні у нас ситуація з імпортом електричної енергії з фізичними можливостями достатньо добра, тому що якщо в минулому році ми входили з можливостями імпорту лише 500 мегаватт, то в цей рік нещодавно, значить, збільшилися можливості. Нам дала НЦІ, це система операторів європейських, значить, мереж, вони дали нам, відповідно, збільшили до 1 гігаватта 700 мегаваттів потужності, і тому на сьогодні ми, в принципі, можемо компенсувати той дефіцит потужності, які може виникнути за великих морозів, чи якщо вийде, наприклад, з ладу якийсь атомний блок несподівано, за рахунок імпорту. Але знов-таки, що тут теж є певні проблеми, вони в першу чергу пов'язані з тим, що у нас немає так званого маркет-каплінгу, тобто наш ринок поки що умови нашого ринку не відповідають умовам європейського ринку, і тому ціни
у нас, коли нам потрібно мати імпорт електричної енергії через дефіцит, вони нижчі, ніж, ну, так не завжди буває, але відбувається в певні періоди, що наші ціни бувають нижчі, ніж в європейських країнах, з якими ми плануємо імпортувати. Тому тут комерційного інтересу інколи немає. І відповідно компанії «Укренерго» потрібно брати аварійну допомогу. А вона це не завжди гарантована, по-перше, а по-друге, набагато дорожче, ніж за звичайним імпортом. Тому цю проблему потрібно врегульовувати. І тому, в принципі, на сьогодні я не бачу якихось великих проблем, упродовж, які виникнуть в енергетичній системі впродовж наступного тижня. До речі, от Міненерго кілька днів тому закликало промислові підприємства імпортувати електроенергію. Розкажіть, як відбувається такий імпорт конкретними підприємствами і чому пропонують саме таку схему? Ну, на сьогодні ж можуть імпортувати електричну енергію не тільки промислові споживачі великі, але і трейдери. І це відбувається. В принципі, є певна умова, що, наприклад, якщо компанія якась, великий споживач, імпортує більше 50% від своїх від свого споживання, то тоді є умова, що його не будуть відключати. Але на сьогодні імпортери, як правило, не дуже сильно користуються цією, споживачі великі, опцією. Чому? Тому що в принципі, поки що за теплої погоди такої потреби особливо немає. Ну і по-друге, існує така можливість, коли підпирає от такі ризики компанія «Укренерго» за рахунок аварійної допомоги, і немає великих на сьогодні стимулів великих споживачів саме імпортувати електричну енергію. Ну, мені здається, що це не зовсім правильно, потрібно їм створити кращі стимули, щоб вони імпортували цю електричну енергію і зняли з навантаження з «Укренерго», яке вимушено інколи купувати електричну енергію за аварійною допомогою набагато дорожче. В Нацкомісії з регулювання електроенергетики раніше заявили про необхідність скасування прайс-кепів, це, тобто цінових обмежень на ринку електроенергії в 2024 році. Розкажіть, будь ласка, що це нам дає і як це може вплинути на тарифи на електроенергію для побутових споживачів? Ну, саме це дасть нам синхронізацію ринку електричної енергії нашого з ринком Європейського Союзу. Саме не тільки фізично, але й комерційно. Тому що фізично ми вже синхронізовані. І нещодавно нас зробили повноцінним членом ENTSO-E з правом голосу. Це, між іншим, велика така перемога України, я так вважаю. А що стосується комерційної інтеграції, то тут, на жаль, ще певні є проблеми, тому що через ці прайс-кепи практично відбувається певне адміністративне регулювання ринку, що не відповідає європейським стандартам регулювання. І в результаті, як я вже казав, інколи через оце невідповідність нашого ринку з європейським, це створює великі бар'єри для комерційного імпорту електричної енергії в ті години, коли нам це потрібно. В результаті може утворюватись дефіцит, штучний дефіцит електричної енергії, який, в принципі, «Укренерго» здатно покривати за рахунок аварійної допомоги, але за більш високою ціною. Тобто, у разі, якщо наш ринок буде повністю відповідати умовам роботи європейського ринку, тоді, в принципі, оці додаткові витрати, які зараз лягають на «Укренерго», вони будуть зняті з «Укренерго». І це буде добре, це по-перше. Ну і по-друге, ми прийняли таку систему реміт на законодавчому ринку. Де... Пане Володимире, на жаль, у нас закінчується час, але я все ж таки хотів би почути коротко, тарифи для населення від цього можуть зрости чи ні?
Ну, ви знаєте, наш уряд сказав, що до квітня місяці зростання тарифів не буде. Я вас зрозумів. Я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію в енергетиці ми говорили з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова.